Вони вміють перемагати біль і нищити ворога з будь-якої зброї. В Академії Національної гвардії України в Харкові годують справжніх кіборгів, здатних дати гідну відсіч. Щороку тут випускають 4 сотні офіцерів, які у разі бойового завдання можуть бути і снайперами, і штурмовиками. Кожен з них рано чи пізно вирушає на фронт захищати свою державу. Як готують майбутніх воїнів – в репортажі Тетяни Доцяк. Він двічі потрапляв у полон до сепаратистів, коли у складі Нацгвардії боронив кордон на сході країни. Ворог тоді влаштовував засідки, тож відбивалися як могли. Тоді й був поранений, згадує Ігор Шафігулін. Його разом із товаришами обміняли на російських десантників. Перше випробування, каже, пройшов ще у Севастополі 2014-го, коли росіяни захопили Крим і схиляли українських військових зрадити присязі. Пропонували гроші, які ми будемо, показували, що ми будемо отримувати, яку зарплатню, на яких посадах. Але я давав військову присягу на вірність українському народу. Нині він вчиться в Академії Нацгвардії, аби стати офіцером і передати досвід майбутнім військовим. Із 1500 курсантів з досвідом АТО тут кожен 5-й. До війни готували бійців внутрішніх військ 5 років тому. Заклад реформували і нині навчають тиловиків, інженерів-перекладачів. У разі бойового завдання майбутні нацгвардійці зможуть бути снайперами, штурмовиками, радистами і стрільцями. Це тренажер БТР, на якому вчаться заряджати кулемет і гранатомет у бойову машину піхоти. А тут керувати зброєю та вести вогонь. Кожен курсант має влучно стріляти з будь-якої зброї. Їх 2 десятки видів. До війни такого, мабуть, і 15% мабуть, не було. Сьогоднішній день задавали запитання, скільки. Достатньо для того, щоб ми могли на кожне заняття забезпечити всіх курсантів такою зброєю. За одне заняття кожен курсант 30 разів збирає і розбирає зброю. За місяць кожен справляється максимум за 10 секунд. А це лазерний тир. На екрані наближена до реальності обстановка – захоплення заручників терористами. Під час руху треба прицілитися, контролювати ситуацію попереду та з боку себе, та ще й влучити у ворога. А тут за сценарієм поранили солдата. Його товариш у паніці вимагає терміново рятувати руку, хоча насправді поранена нога. Не слухати нікого і самому розібратися в ситуації – головне завдання медика на фронті. Навчитися контролювати тіло і не відчувати болю – завдання кожного курсанта, навіть коли руку пронизують голкою. Таким образом, просто чоловік може себе зосередити на одному, на цілі. Неважливо, там щось зривається, стріляють, будь-що. Просто він зосереджений, що йому треба ціль, знищити ціль. Серед курсантів майже 100 дівчат. Переважно вчаться на психологів і перекладачів, але є інженери і навіть снайпери. Щороку тут випускають 4 сотні нацгвардійців, і кожен з них готовий захищати країну. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбовцев, Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.